Місто нове, натомість справа добре знайома. Медики-переселенці, які приїхали до Дніпра, шукаючи прихистку, знаходять тут роботу. Працевлаштувались до дніпровських лікарень вже 136 медиків з гарячих точок, повідомляють у міськраді. У всіх за плечима своя історія, але попри біль та втрати, ці люди продовжують рятувати інших. Детальніше у наступному сюжеті. Ми купили останню хлібину. Ми були 24 дні без хліба. Я так плакала, нюхала солодкий запах хліба і не знала, чи їсти, чи вести далі його. Таким пам'ятає березень сімейна лікарка Марія з Донбасу. Тоді її сім'я тільки була на шляху до Дніпра, проїжджала окупованими територіями. А до того без води та світла, тепла і спокою Марія приймала пацієнтів у своїй лікарні в Мирному, що у Волноваському районі. Виїхати вирішила після потужного авіанальоту. Літаки будили нас о 4-й ранку і лягали ми спати о 2-й ночі. Давали нам заснути на 2 часа. Гради стріляли, танки російські стріляли. Мене тепло прийняли і дали мені роботу. Колектив дуже хороший. Прийняли за свою і медсестру Яну з Покровська. Вона приїхала до Дніпра у травні, а вже за місяць сиділа на прийомі із сімейним лікарем та робила дітям щеплення. Обов'язки такі, як і вдома. Ми їхали в нікуди, не знали, куди їхати, тому це було дуже страшно. Ми довго думали, переживали, як це все буде відбуватись. Ну, злякалась в першу чергу за дітей, виїжджала з сином 9 років, і донька була вагітна на 9-му місяці вагітності. А Наталії зі Слов'янська з роботою поталанило зразу. Жінка поселилась поруч з амбулаторією, тому, не зволікаючи, пішла питати про вакансії. Взяли. Дуже було страшно прокинутись в окупованій території. Дуже страшно було. Бо ми одного разу вже були в такій ситуації. Працювала на одній посаді всі 15 років в рідному місці. Прийняли як рідних. Зараз всі медики-переселенці як один мріють повернутися додому. Однак поки це неможливо, тому працюють у Дніпрі. Для клятви Гіппократа немає географічних меж. Лада Донець, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».